Перше, мені бонсай подарували років, можливо, 15 тому на день народження співробітники. Але перший бонсай у мене не вижив, бо я тоді, при тому, що я давно вже вирощував рослини, не знав, як вирощувати бонсаї. А потім вже почав читати, дивитися в інтернеті. Зараз, на щастя, є багато відео, і можна дізнатися, як треба підстригати, доглядати, пересаджувати, коли пересаджувати, які рослини коли пересаджувати. В Україні не дуже популярні бонсай-рослини. А, наприклад, в Америці, де багато грошей популярні, так само в Англії популярні, ну і в Китаї, в Японії, само собою. І це виходить як сімейний скарб. Тому що є, наприклад, відомий бонсай, сосна, який там більше тисячі років, яка пережила, була у Хіросімі під час скидання бомби. І отакі от рослини, вони дуже цікаві, тому для бонсаїв зазвичай вибирають рослини, які можуть рости 100, 200, 500 років. І тоді вони з кожним роком при правильному догляді стають ще кращими і кращими. І в Україні є бонсай-клуб у Києві, там дівчата завозять в Україну бонсаї вже готові, і я думаю, щось частково самі вирощують і просто продають. Тобто там дуже цікаво поїхати подивитися, але в Україні, мені здається, цей ринок зовсім не розвинутий, бо, наприклад, горщики для бонсай-плошки, їх в Україні фактично ніде не можна купити. Там одне-два місця і обираєш з одного варіанту, умовно кажучи. Бо я дивлюся відео, як, наприклад, в Англії великий садовий центр, де переважно бонсай, і там, відповідно, коли власник проводить екскурсію по відсікам, де лежать горщики для бонсаїв, там їх десятки тисяч. І відповідно, там вибрати можна легко те, що, по-перше, тобі подобається, по-друге, підходить під конкретну рослину. Бо, по-перше, тобі розмір конкретний треба під дерево, щоб воно гармонійно виглядало. По-друге, там кольори, форма. Це дуже сильно впливає на те, як буде виглядати рослина. Весною, коли починають рости, їх підстригають. І через це багато нових гілочок росте, просинаються бруньки. А потім, якщо робити ще як бонсай, то частина всередніх гілочок вирізається. Якщо сосну не зрізати основний стовбур, от як тут зрізали, то цих би гілок не було, був би просто стовбур і така мачта. Бо в природі вони так самі зазвичай не ростуть. А як ти обираєш рослину і бачиш і думаєш, от з неї я можу зробити щось? Ну, якщо в садовому центрі обирати, наприклад, в горщиках, то перше, на що я дивлюся, це стовбур. Тому що стовбур визначає, в принципі, основний напрямок, який ти будеш бачити у рослині, а всі бічні гілки можна потім заново виростити. І друге, треба обирати рослину, яку ти можеш сформувати. З одного боку є рослини, які можуть тисячу років рости, але вони ростуть, наприклад, на 10 см у рік. І відповідно, якщо ти зробив якусь помилку, то на виправлення цієї помилки знадобиться багато часу, щоб відросли нові гілки. Два стовбури основні. І це для туй погано, якщо собі купувати. Потім, коли буде великий снігопад, може бути половина дерева просто відламується. Або краще стикі стовбури на початковому етапі відрізати знизу, і тоді повністю воно заросте від основного стовбура. Будь-яку рослину можна вирощувати як бонсай. Тобто це просто регулярне підстригання крони з певним стилем і підстригання коренів, щоб стримувати швидкість росту рослини. Тобто на початковому етапі дерево рослині дозволяють рости максимально швидко, а потім, коли рослина вже сформована, від віку залежить, там кожен рік або кожні там декілька років підстригається і крона, і корені. І відповідно тоді рослина не росте швидко. І це дозволяє, якщо це
не хвойні, а листяні дерева, то це просто робить їх листки меншими за звичайний розмір. Якщо ви захотіли зробити, щоб у вас був бонсай, треба розуміти, де ви плануєте його вирощувати – вдома чи на дворі. Бо є рослини, які можуть рости у нашому кліматі тільки на дворі, тобто, наприклад, ялівці, там, дуби, клени і так далі. Йому обов'язково треба буде взимку холодна частина року, щоб вони могли відновитися. Якщо ви їх будете вирощувати у приміщенні, влітку вони будуть жити нормально, але взимку, на наступний сезон, вони більш велика ймовірність, що вони пропадуть повністю. А є рослини умовно-тропічні, там фікуси або вічнозелені, яким зима не потрібна. І, відповідно, ви їх можете вирощувати вдома на вікні. Для вибору бонсаїв, рослини для бонсаїв, перше, на що би я звертав увагу, це на нижню частину стовбуру. Чи подобається вам лінія, яку утворює дерево? І, відповідно, чи виникають у вас ідеї, що би ви хотіли зробити з цієї рослини? Бо у більшості рослин досить складно потім зробити щось дуже гарне, і це ви змінити не зможете. І ще другий фактор – товщина стовбуру. Тобто, чим товщий стовбур, знову ж таки, виходячи, з який розмір ви шукаєте, тим старішим буде виглядати дерево. Єдине, що, от, наприклад, це дерево в цьому розділі з найтовщим стовбуром, але він досить прямий, і зробити з нього щось цікаве досить складно. Тобто, тут немає ніякого руху, тут він просто рівно йде і все. А ось, наприклад, рослина, у якої база досить класна. Тобто тут видно одразу йдуть корені по поверхні, іде дуже гарний рух стовбура. Якщо прибрати оцей стовбур, наприклад, або зробити трохи мертвої деревини з нього, то можна в процесі вирішити, то тут фактично вже сформований бонсай. І також у якісних бонсаїв дуже важливий фактор, щоб база була суттєво товщою і далі зменшувалась товщина. Тобто от пропорції, наприклад, якщо брати дерево, отакий стовбур, потім він тонший. Це було б природньо і виглядало б як дуже якісний бонсай. А є варіанти, які комерційно роблять для продажу людям, які просто хочуть бонсай, але нічого в цьому не знають. І там, відповідно, фікусів дуже багато, де йде товстий стовбур, і він такий товстий пройшов, зрізаний пеньок, і далі просто гілки. Тобто на дерево воно не схоже. А якщо зменшується, як в природі, тоді, відповідно, воно схоже на справжнє дерево. Це вже, по факту, отак готовий бонсай. Або, можливо, ось так, якщо прибрати заднє. У сосни бонус в тому, що вона дуже швидко росте. Тобто сосна виросте, умовно, до такого розміру там за 5 років, а ялівець до такого розміру може 30-50 років, особливо малі види. Відповідно, ялівець там плюс 10 сантиметрів у рік виростає, а сосна там гілки по 50-60-70 сантиметрів за один сезон може дорости. І, відповідно, якщо там зробив якусь помилку, то вона виправляється досить швидко. Але і доглядати за рослиною буде треба набагато частіше. Тобто, хто хоче умовно собі завести бонсай, а потім не підстригати його часто, щоб хтось приходив і це робив, тоді ялівець, я думаю, кращий варіант. Можемо йти до каси. Взагалі є багато стилів бонсай. Це дерево з прямим стовбуром. Зазвичай у людей з бонсаями асоціюється форма, коли вигнута, як англійська літера S. Але є стиль також з прямим стовбуром. І важливим фактором у якісних бонсаїв, які формувалися не за один сезон, у них початок стовбуру
сильно товщі, ніж верхівка. І ми бачимо сильне зменшення товщини. Тому що можна, в принципі, укорінити звичайне дерево товсте, і у нього буде товщина знизу і зверху однакова. Просто зрізали і далі якось формується. Але це не буде виглядати як дерево в мініатюрі. Оцей бонсай колись був деревом, яке росло у мене в офісі, і було висотою приблизно 3 метри. Це було років 6 тому. Потім я вирішив зробити з нього бонсай і декілька разів зменшував висоту. Зараз основний напрямок у нього вже сформований, але треба тепер структуру по гілкам сформувати. Тобто висота плюс-мінус такої буде залишатися весь час, просто далі буде формування вже крони. Для того, щоб дерево виглядало більш дорослим, декілька фікусів посаджені близько, і вони потім з часом зростаються і стають одною єдиною рослиною. В ідеалі листя не має бути при стовбурі зовсім, тобто тут просто виходить так, що є маленькі гілки, які я обрізаю, я їх потім укорінюю і підсаджую поруч, щоб знову ж таки зробити ефект, нібито повітряні корені. І відповідно, через те, що вони маленькі, треба залишати у них листя, щоб вони доросли до певної висоти, а далі можна поприбирати листя і відповідно буде виглядати більш естетично. Ось цей бонсай я вирощую вже 13 років. Коли ми приїжджали в Закарпаття, це було зимою. Відповідно, було холодно, і перше, що я забирав з машини після тяжкої 16-годинної дороги, це були бонсай. І цей бонсай я заносив у будинок і в темноті його опустив. Відповідно, розбився горщик, розсипалась земля. Я його позбирав, і після того десь півтора тижні він ріс просто в пакеті з-під сільпо, і, ну, щоб не засох. А потім вже я пересадив в інший горщик. Цьому бонсаю вже 13 років, висадив я його товщиною приблизно от як оця гілочка. Це було таке маленьке-маленьке деревце. Зараз він вже досить сформований структурою. Єдине, що я планую його пересадити, тобто у нього перед ось так, і він має стати ось під таким кутом рости. І буде виглядати краще. Це декілька фікусів, які сплетені між собою, які вже зрослися. Мені подобається, що це створює ефект. Трохи пізніше воно буде виглядати також ще краще. Ефект, як у ялівців, які у Криму ростуть. У них завжди в спіралі закручена структура, і видно багато тріщин, і відчуття, ну, там насправді не відчуття, а тим ялівцям насправді більше тисячі років багатьом. І от такий ефект я намагався досягнути за рахунок скручування стовбурів. І також тут знизу набагато більша товщина стовбуру, ніж зверху. Тобто зверху це він дуже тоненький, і знизу там в 10-20 разів товщий. Це важливий фактор, який впливає на якість бонсаю і, ну, і фактично на ціну також. Тому що у магазинах зазвичай дуже швидко в теплих країнах готують, просто укорінюють гілки від фікусів. І вони форму звичну для людей, яка асоціюється з бонсаєм, зробили. Але якщо ви підійдете ближче, ну, по-перше, знизу була б така товщина і зверху така товщина, і просто зріз, і там якісь гілочки. Тобто у вас не буде відчуття, що це справжнє дерево. Задача бонсая така, що якщо ви зробите фотографію, то не бачачи розмір дерева, вам буде здаватися, що це справжнє велике дерево. Це бонсай, зроблений з красули. Воно досить швидко росте, досить легко можна формувати, зробити ефект такого африканського дерева, наприклад. І відповідно, як бонсай, для мене це не повноцінний бонсай, оскільки воно не стає деревом, тобто воно як трава залишається все одно м'яким всередині, але
Воно росте також дуже довго, більше 100 років може рости це дерево. Це звичайна вишня, так як у дворі досить мало місця, я відповідно захотів зробити, щоб гілки у неї росли вниз. Використовував ту саму техніку, що і для бонсаю, просто обмотував проволокою гілки і вигинав в потрібному мені напрямку. Також стягнув, щоб вони були трохи ближче, і трохи розвернув одну гілку. І наступний рік вона підстрижеться десь на цьому рівні, і далі буде загущуватись крона. І відповідно всі гілки, які йдуть всередину, ось ця буде обрізана, я думаю, ось тут. Щоб вона не росла всередину крони, а пішла назовні. Або, можливо, навіть тут, щоб гілки пішли сюди. Ось що може бути з лимоном, якщо його пересаджувати влітку. Відповідно, є сезон, коли рослини переносять пересадку добре або нормально, це весна і осінь, і дуже погано, коли влітку. Відповідно, рослина просто засохла, ну і далі в неї просто пропало все коріння. А це цьому лимону було вже більше 20 років, а тепер це вже просто палка. Засох, бо я його пересадив влітку, і він не переніс цієї пересадки. Ось цей ялівець ми обрали декілька днів тому у садовому центрі. І роботу з будь-яким бонсаєм, якщо і ви купили не як бонсай, а в садовому центрі, треба почати з розуміння, як починається стовбур. Тому що зазвичай дуже важливий елемент бонсаю – це якраз початок його. І треба його знайти, тому що це може бути нижче рівня землі на декілька сантиметрів. Зараз ми трохи розкопаємо і побачимо, що ми маємо. І відповідно пересадку важливо робити тоді, коли це можна робити для цих рослин. Тобто для звичайних рослин нашого клімату це весна або осінь, коли рослина не знаходиться в активній фазі росту. В активній фазі росту можна тільки перевалювати, коли ми беремо весь земляний ком і просто садимо в більшу ямку, наприклад, в ґрунт. І тоді для дерева нібито нічого не змінюється. Якщо ми так зробимо ось таке розкопування коріння, наприклад, влітку, то ймовірність, що наше дерево помре, дуже-дуже висока. І так, я розкопав корені, і відповідно, якщо я спочатку думав, що ось ця сторона буде передом рослини, то побачивши по корені, я зрозумів, що ось ця сторона, оцей бік мені подобається більше, бо тут такі розгалужені корені, які радіально розходяться дуже гарно. І в принципі тоді цю гілку ми можемо не обрізати, а залишити її як задню. Тоді вона у нас поки що залишається. Ялівці мені подобаються якраз через те, що вони від природи певні види у них формуються дуже широко і вони виглядають дуже гарно, а також за рахунок того, що у них дрібна хвоя, зберігається пропорція, тобто у них не може бути великого листя, відповідно для бонсаїв ялівці дуже класно підходять. І другий фактор, ялівці можуть рости дуже-дуже довго і відповідно, як у Китаї і Японії, це може бути фактично мистецтво, яке коштує дуже дорого і передається там в спадщину. Час формування рослини дуже сильно залежить від того, які вихідні дані. Тобто, наскільки сильно хочемо ми змінити і що було вихідним положенням. Бо, наприклад, якщо б не треба було пересаджувати цю рослину і обрізати багато коренів, тобто найважчий перший стайлінг, і він займає, от, розкопування зайняло, грубо кажучи, годину. У більших горщиках це може займати декілька годин. І найбільший стрес. Але далі наступні формування, вони набагато простіші і менш стресові. І займають там, ну, можливо, також годину-дві, залежить від розміру рослини дуже сильно, бо це відносно маленький ялівець. Я взагалі вважаю, що бонсай з одного боку мистецтво, але з іншого боку просто купити бонсай не можна тому, хто не любить рослини. Тому що за бонсаєм треба доглядати,
або треба садівник, який це буде робити. Також це треба любити, щоб любуватися, бо люди, яким рослини не дуже подобаються, я думаю, що у них бонсаї не приживуться. Також більшість людей, які вирощують свої бонсаї, вони дуже часто сидять, любуються, розглядають деталі і отримують від цього величезне задоволення. Тобто це не просто елемент якийсь інтер'єру, який з'явився і просто далі про нього забувають. Тобто за бонсаєм треба доглядати. Також маю сказати, що дуже приємний аромат від ялівця, коли його обрізаєш, пересаджуєш або вигинаєш гілки. І щоб не залишилося ніде пазухів з повітрям, треба обов'язково потім протрамбувати паличкою ґрунт. Насправді для тих, хто тільки починає, завжди здається, що краще побільше залишити. А далі, потім, коли вже якийсь час проконтактував з бонсаями, ти розумієш, що деякі гілки, якщо вони ростуть, наприклад, точно не в неправильному напрямку, і ти з них не можеш зробити щось гарне, у тебе є тільки варіант обрізати їх зараз або потім. І причому, якщо ти зробиш це пізніше, то рослина витратить на них багато енергії і часу, і виростуть ті гілки, які не додають краси, заберуть на себе енергію. А те, що могло би вирости, не вирости навпаки. І кінці гілочок я підстригаю, щоб зробити дереву кращу можливість розростатися потім, щоб прокидалися задні бруньки. Ось приблизно, що у нас вийшло. Ми закінчили першу стилізацію ялівця. Наступний можна буде зробити через сезон, тобто в кінці наступного літа, на початку наступної осені. А весною ми побачимо, як почнуть прокидатися бруньки і рости нові гілочки. І тоді дерево більш густа крона буде і буде виглядати ще краще.